Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». З 27 вересня правила паркування транспортних засобів для українців змінилися, принаймні законодавчо. Про зміни у правилах паркування ми говорили з начальником відділу адмінпрактики управління патрульної поліції у Тернопільській області Русланом Хом'яком у програмі «Тема дня» 17 вересня. Тоді наш спікер виділив 4 найважливіші зміни у нововведеннях. Це спеціальні паркувальні інспектори, які працюватимуть в обласних центрах, фото- та відеофіксація порушень правил паркування та високі штрафи без обов'язкової присутності водія. Також 17 приводів для евакуації. Чи евакуюють вашу машину через неправильне місце паркування після введених змін, дізнавалися наші журналісти. Зараз ми у центрі Тернополя під телерадіокомпанією бачимо випадок неправильного паркування. За правилами, машини мали би припаркуватися хоча б за 10 метрів від виїзду з прилеглої території. Викликаємо поліцію і повідомляємо правоохоронців про випадок неправильного паркування. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. За 25 хвилин приїхала машина патрульних. Вони зафіксували правопорушення. Згідно із новими правилами, поліцейські мали б залишити повідомлення про це на передньому склі автомобілів. Зараз вони діють, як і раніше, чекають водія. Начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як пояснив, що нововведення не вдіє через те, що поки немає алгоритму роботи патрульних у таких ситуаціях. Постанова ця, яка буде виписуватися без водія, тобто на власника, вона повинна містити інтернет-ресурс, де власник чи водій може зайти і подивитися, як його автомобіль порушував. Це один момент технічний і другий технічний момент, що ця постанова має містити роз'яснення, що якщо власник або водій сплатить штраф на протязі 10 банківських днів, то його потрібно сплатити тільки 50% від суми штрафу, і він вважається виконаним. Оце є дві невеликих проблеми, які зараз існують, але це все врегульовується, щоб запрацював цей закон. Я не можу вам ствердно сказати, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, але найближчим часом це буде працювати. Чи схвалюють водії нові правила паркування, ми запитали учасника Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» у Тернопільській області. Недосконалість законодавства, коли можна притягнути відповідальність водія тільки тоді, коли патрульний поліцейський напряму це побачив і може довести, що ця людина припаркувалася. Тому що є в правилах дорожнього руху така лазейка, яка дозволяє на сьогоднішній день уникнути, скажімо, від нахального паркування відповідальності адміністративної. Тому це давним-давно треба було змінити. І слава Богу, там хтось мудрий додумався, що нарешті внести зміни в правила дорожнього руху і підвищити штрафи. Тому що більше і більше стає машин, а паркувальних місць немає. Це має бути знову ж таки. Я завжди говорю, що не може бути тільки залежати від водія, від міської влади, яка повинна зробити більше паркувальних місць. Чи платних, чи безкоштовних – це вже інше питання, але все одно це треба вирішувати. Крім культури паркування, ми ще повинні розуміти, що зараз, коли при цьому підписаному законі, який президент підписав, який війде в силу, там, я не пам'ятаю, 180 днів, і ми вже будемо його мати відколи проголосувала Верховна Рада, то там будуть важелі, тому що там вже буде, як і зараз, тобто, напряму спілкування з патрульним, але буде ще введені від місцевого самоврядування інспектори по паркуванню, які будуть мати можливість виписувати штраф і залишати платіжку, чи там, скажімо, хай буде цей корішок квитанції, що складений штраф на лобовому склі автомобіля. І третій такий варіант розглядався, і він прийнятий в цьому законі, що відео і фотофіксація, щоправда, також ці мають робити не просто там люди, активісти чи ще хтось, а все-таки оці інспектори з паркування, які повинні за півроку, по-моєму, якщо я не помиляюся, міська влада і місцеве самоврядування ввести цих інспекторів. На жаль, я думаю, що його не вистачить півроку. Але вже коли ведуть, тоді ведуть. Є велика проблема з тим, що
будуть виписувати штрафи на власника автомобіля. Не тому, що там, ну, власник, я розумію, що він може зрозуміти, хто, але є в нас багато машин на, називається, на польських бляхах. От там є більша проблема. Ну, там прописано в законі так, що воно буде виписуватись все-таки на ту людину, яка перетинала кордон. При перетині кордону власнику автомобілю буде, скажімо, запропоновано сплатити цей штраф. А якщо людина вже перетнула кордон до того, коли прийшов цей штраф з цієї бази даних про адміністративні правопорушення, тоді при перетині в'їзді знову в Україну, можливо, навіть буде, що заборонять в'їзд в Україну за несплачені штрафи за паркування. Проблема якраз патрульного поліцейська, що йому треба стояти біля автомобіля, поки він не прийде. Тобто я, коли бачу, що стоїть патрульний поліцейський, визиваю таксі, їду додому, приїжджаю на другий день, забираю автомобіль і кажу, що це не я, це моя близька людина. Я по Конституції України маю право не давати показів. Я бачу, що він неправильно припаркований, і я прийшов для того, щоб забрати його звідси і таким чином, щоб вже не було припаркованої машини, яка перешкоджає дорожньому руху. От і так. Але насправді давним-давно треба було з цим боротись. В країнах Європи, де парковка коштує там біля 5 євро, я його шукаю, цей паркомат, сам. Не парковщик приходить і каже сплатіть, а я його шукаю сам, тому що знаю, що достатньо відеофіксації для того, щоб... А тоді і фірма, яка займається паркуванням, по камерах дивиться, де не заплачено на їхній парковці, але не заплатив водій. І тут же приїжджає евакуатор, забирає машину, і це там виливається в 300-400 євро. Тому я сам ходжу особисто, шукаю, де плачу, беру корішок квитанції, ставлю собі на панель або за щітку, якщо хороша погода, і нічого в цьому такого, скажімо, складного немає. Коли в Тернополі запрацюють інспектори з паркування, та чи матимуть вони такі ж повноваження, як патрульні поліцейські, запитаємо нашого гостя поруч зі мною, начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міської ради Ігор Максимів. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, чи матимете такі ж повноваження, як патрульні поліцейські в сфері паркування? Так, дійсно, з 27 вересня вступив в дію закон України стосовно реформування сфери паркування транспортних засобів. І дійсно в цьому законі передбачено, що органи місцевого самоврядування повинні уповноважувати відповідних посадових осіб, а саме інспекторів з паркування, на виконання функцій по контролю за паркуванням транспортних засобів, а також по евакуації транспортних засобів. Чи є в нас вже в приміській раді штатні одиниці додаткові, які люди будуть працювати? Чи це муніципальна поліція просто матиме додаткові функції, як прописано саме в нас в обласному центрі? Тернопільською міською радою вже вжито там певних ряд заходів для реалізації даного закону. І відповідно виконавчим комітетом Тернопільської міської ради вже прийнято рішення стосовно надання повноважень працівникам управління муніципальної поліції на виконання функцій інспекторів з паркування. І відповідно на попередній сесії Тернопільської міської ради прийняти відповідне рішення про внесення змін в положення про деякі виконавчі органи місцевого самоврядування. І в положення про управління муніципальної поліції також внесено зміни і передбачено там, що працівники нашого управління мають право якраз діяти як інспектори паркування. Так. Тобто додатково штат не буде розширюватися ще на цих інспекторів, тому що з сайту Львівської міської ради ми розуміємо, що це окремі 10 інспекторів з паркування, які працюватимуть лише в цій сфері. В Тернополі буде не так. Тобто це працівники муніципальної поліції будуть ще й до того інспекторами з паркування. Насправді зараз немає можливості розширити штатну кількість посадових осіб Тернопільської міської ради, тому прийняти рішення в межах штатної кількості працівників управління муніципальної поліції, створити сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Тобто це будуть частково ті самі працівники, які були інспекторами відділу контролю за правопорушеннями. Вони будуть виконувати функції інспекторів з паркування. І, відповідно, після проведення конкурсних процедур на посаду завідувача сектора інспекторів з паркування, тобто керівника даного сектору, можна буде вже говорити про повноцінну роботу в даній сфері. Тобто часові рамки приблизно визначені, тому що кажуть водії, що вистачить, не вистачить півроку. В законі прописано, що півроку є для того, аби сформувати штат і почали працювати. В багатьох обласних центрах інспектори вже працюють. Тобто в нас скільки часу потрібно, щоб запрацювали, і ми бачили, що це патрульний поліцейський, а це інспектор з Тернопільської міської ради.
після вступлення в силу даного закону України потрібно зробити ще відповідний ряд дій. Тобто це те саме оголошення конкурсу на відповідні посади, які повинні бути службовцями органу місцевого самоврядування і прийняти відповідні там рішення і так далі. Також необхідно, ну, більшу частину цієї роботи ми вже зробили і, наприклад, розроблено вже бланки постанов, які будуть виноситися порушником. І... Тобто це так звані оці листи щастя, які інспектори спілкування зможуть залишати на лобовому склі порушників. Насправді залишати будуть повідомлення, саме повідомлення про винесення постанови, оскільки в самій постанові містяться персональні дані власника транспортного засобу, а вже копія постанови про накладення там відповідного штрафу і притягнення до відповідальності буде надсилатися за місцем реєстрації відповідної особи і, тобто, власника транспортного засобу. Власне, начальник управління адмінпрактики патрульної поліції сказав, що поки що цієї єдиної бази станом на той час, коли ми відзнімали сюжет, ще не було і відтак тому не могли залишити отаке інформаційне повідомлення. Моє питання полягає в тому, що ми розуміємо, такі ж функції зможе виконувати і патрульні поліцейські, і інспектори з паркування при Тернопільській міській раді. Як уникнути того, що із патрульної поліції нам прийде штраф від інспектора з паркування? Тобто ви матимете доступ до цієї єдиної бази, чи, можливо, він вже є, чи вона вже сформована? Насправді такої бази нема і не прийнято ще ряд відповідних підзаконних актів, які дозволили б повною мірою реалізувати закон, який вже вступив в дію. Але те, що дублювати ці функції і на одне порушення не прийде два штрафи від різних структур, в принципі, можна гарантувати. Згідно закону України, особа, яка вчинила правопорушення, не може нести подвійне наказання за скоєне правопорушення. І відповідно, навіть якщо такі випадки стануться, а в чому я дуже сумніваюся, тому що в нас в місті Тернополі є тісна взаємодія між управлінням патрульної поліції і управлінням муніципальної поліції. Тобто така постанова буде підлягати скасуванню. Як зміняться штрафи? Тому що згідно нововведень з 27 вересня штрафи вже мали би змінитися. Так, у нас є інфографіка. Я хочу, щоб ви прокоментували цифри. Це що стосується вартості однієї години і 20-кратного розміру штрафу, і також власне те, що можна зекономити, якщо ми швидше заплатимо. Так, дійсно, відповідно до статті 152 зі значком 1, це є несплата за паркування транспортного засобу на паркувальних майданчиках, розмір штрафу йде в 20-кратному розмірі від вартості паркування за одну годину. А відповідно до статті 122 частини першої, розмір штрафу за порушення правил паркування буде сягати 255 гривень. А згідно частини третьої, розмір штрафу буде сягати 510 гривень. А також згідно цієї статті транспортний засіб буде підлягати тимчасовому затриманню, тобто евакуації. Евакуація. Це, до речі, дуже цікаво, тому що в цих нових правилах йдеться про те, що скасовується норма суттєво заважає. Тобто раніше інспектор патрульної поліції приймав рішення про евакуацію, коли транспорт суттєво заважав. І оце суттєво-несуттєво інколи важко було трактувати. Тепер є чітко кілька правил, через яких інспектор має право прийняти певне рішення. Інспектори з паркування при Тернопільській міській раді також матимуть право приймати рішення про евакуацію. Так, законом це передбачено, і тобто згідно статті 122 частини третьої є перелік випадків, в яких транспортний засіб, який порушив правила паркування зупинки чи стоянки, підлягає евакуації, тобто переміщенні на штрафмайданчик чи відповідну стоянку. Сьогодні ми маємо евакуатори, заключені договори з фірмами-евакуаторами, так, і місця, куди будуть евакуювати автомобілі, тому що якщо тепер розширений перелік і вже чітко сформовано, при яких умовах можна автомобіль порушника забрати на штрафплощадку, то, в принципі, мусимо мати, куди забирати і чим забирати. На сьогоднішній день в Тернопільської міської ради, тобто відповідного комунального підприємства, є два евакуатори.
можна сказати, середній та великий для евакуації транспортних засобів різної ваги. Відповідно, на сьогоднішній день визначається місце для зберігання евакуйованих транспортних засобів, тобто певний визначається майданчик, який буде обладнаний відповідно освітленням, який буде огороджений та на якому повинна бути цілодобова охорона для недопущення там пошкоджень там чи розкрадання там майна. Але на сьогоднішній день практично все для того, щоб розпочати евакуацію, крім прийнятих Кабінетом міністрів відповідних підзаконних актів. Так, на сьогоднішній день не є прийнятий порядок тимчасового затримання транспортних засобів саме для інспекторів з паркування. Якщо, тобто патрульний поліцейський може прийняти таке рішення, а ви поки що не можете? Ми, відповідно, Тернопільська міська рада надіслала відповідне звернення в Кабінет міністрів для того, щоб було надані роз'яснення, яким чином на даний момент проводити евакуацію, і тобто, чи це можливо робити, чи це неможливо робити. Ну, на сьогоднішній день ми лише будемо вносити постанови, як тільки прийметься відповідний порядок евакуації транспортних засобів та відповідний акт огляду, який повинен буде інспектор з паркування складатися при евакуації, тобто зразок акту огляду, і відразу почнеться робота по евакуації. Про те, що авто і відеофіксація, так, тепер не потрібно чекати водія, аби оштрафувати його. Насправді, хочу, щоб ми подивилися, як можуть бути припарковані у Тернополі неправильно автомобілі. І, в принципі, чи є для інспектора з паркування підставою те, що хтось вам надіслав фотографію, ось таку, скажімо, і ви можете виїхати, чи навпаки, ця фотографія вже може бути приводом для того, щоб накласти штраф на порушника, тому що маєте доступ до реєстрів, знаєте номер машини і, в принципі, можна знайти порушника. Та справді, в даний момент ще доступу до реєстрів немає, ну, тобто це все доступ в порядку виготовлення. Стосовно фіксації сторонніми особами порушень, я не готовий на даний момент сказати, тому що це потрібно вивчати з юристами і спеціалістами. Чи ми зможемо визначити, чи дана фотофіксація не є сфальшованою, щоб не було, тобто різного роду махінації стосовно притягнення. Але якщо такі речі зафіксували ви, ваші працівники, тобто не чекаючи водія, можна буде вже виписувати протокол. Так, насправді в управлінні муніципальної поліції є наявні засоби фото- та відеофіксації для фіксації порушень, і відповідно вони будуть використовуватися для фіксації порушень в сфері стоянки та зупинки транспортних засобів. Окрім того, Тернопільської міської ради вже закуплено так звані боді-камери, нагрудні відеокамери з прив'язкою до GPS-локації. Тобто на фотографіях та відеозаписах буде вписана тобто, геолокація, місце розташування, ну, тобто місце зйомки транспортного засобу, для того, щоб уникнути можливих там оскаржень постанов в судовому порядку. Яка процедура далі оплати штрафу? Тобто ви побачили, зафіксували, сфотографували, оформили протокол і надіслали повідомлення власнику. І тут зараз дуже важливо, щоб ми знову проговорили те, що водій і власник, ми повинні бачити різницю, як було раніше і як буде тепер. Давайте спочатку по процедурі. При виявленні інспекторами з паркування транспортного засобу, який припаркований з відповідними порушеннями, першим ділом виноситься повідомлення про винесення постанови. Копія цього повідомлення, примірник цього повідомлення залишається на лобовому склі автомобіля для того, щоб водій, тобто особа, яка вчинила правопорушення, зрозумів, що на нього його притягнуло до адміністративної відповідальності, тобто ще власника. Відповідно, після встановлення власника транспортного засобу виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. І, відповідно, копія постанови надсилається за місцем реєстрації особи власника, самовласника транспортного засобу.
Якщо ж водієм, тобто порушником, на момент вчинення правопорушення не був саме власник транспортного засобу, а водій, він має право в певний період часу прийти написати відповідне звернення, визнати свою вину. Тільки в такому випадку буде притягуватися та особа, яка вже визнала свою вину і буде вже оплачувати відповідний штраф. За інших умов штраф на власнику транспортного засобу. Чи аналізували ви вже Тернопіль, чи розумієте, де найбільше порушують правила паркування і де буде найбільше посилена ваша увага? Звичайно, так. Звичайно, це є центральна частина міста, це є приринкова територія по вулицях Живого Шептицького. Відповідно, там, де є найбільше скупчення транспортних засобів. Скільки людей працюватимуть, якщо ви кажете, що це буде певний підрозділ в складі управління муніципальної поліції? Це може бути скільки людей, які щодня будуть моніторити транспортні засоби? Чи правильно вони припарковані, чи ні? Моніторинг паркування транспортних засобів, хотів би сказати, що планується здійснюватися не тільки цими інспекторами, яких буде досить мало. На даний момент в секторі контролю за паркуванням транспортних засобів буде працювати 4 людини. Моніторинг буде так само здійснюватися через камери міської відеофіксації, тобто централізованої, тобто нашим ситуативним центром, диспетчером ситуативного центру. Відповідно, мешканці при виявленні подібних порушень мають змогу повідомити нас за телефоном та про факт про виявленого порушення, або ж надіслати ту саму або фотографію, або відеозапис, або просто повідомлення. Але в такому разі вам все одно треба виїхати, так? Якщо це навіть камера вуличного стеження безпеки, то ви все одно маєте виїхати і зафіксувати, якщо побачили. Якщо повідомлення від третіх осіб, також маєте зафіксувати особисто. Нам потрібно зафіксувати. Це мають бути не менше 2 фотографій з різних ракурсів з прив'язкою до нерухомих об'єктів, для того, щоб не було підстав вважати, що там це не було порушенням паркування. І, відповідно, потрібно залишити повідомлення про винесення постанови, бо інакшим чином водій не зможе знати про те, що його притягнуто до адміністративної відповідальності, не водій, а власник транспортного засобу. Яка тут буде співпраця з патрульною поліцією, які також виїжджають на такі ж виклики? Це може бути обмін, може бути спільна база того, що чи на 102 вони можуть вам перекидати потім повідомлення, яким чином? Тому що ми телефонуємо, бачили колега, в сюжеті телефонує на 102 до патрульної поліції, і, звісно, приїжджає патруль. Чи може таким чином вже приїхати ваш патруль? Чи ви можете прийти? Вони можуть вам перекинути це завдання? Я думаю, що в нас буде тісна взаємодія, і патрульні поліцейські, окрім контролю за паркуванням транспортних засобів, вони мають так само досить багато обов'язків і повноважень в інших сферах, там злочини, крадіжки та інші серйозніші ситуації, які потребують вже втручання працівників Нацполіції. А в сферу паркування транспортних засобів, я надіюся, що ми практично заберемо під свій контроль і, тобто, будемо таким чином зменшувати навантаження на патрульних поліцейських. Я хочу, щоб ви подивилися матеріал відеосюжет, який був відзнятий кілька місяців тому, як тоді діяла патрульна поліція і що було в їхніх повноваженнях. І щоб ми тепер спроєктували, якщо б така ситуація трапилася сьогодні, що б могли би зробити ви, чи могли б евакуювати автомобіль, чи і на кого накласти штраф. А можете на кого мене знімати? Прошу. Ви власник авто? Ні, не власник. А хто? Ви приїхали по авто, так? Так, я приїхав, тому що вона поламалась. Машина авто поламалась. На якій підставі будете забирати авто? На такій підставі, що що я водій. Чий водій? Можете представити? Тараса Демкова. А що за авто? Ну, електроніка. Машина стара вже. Ну, і що вона тут робить? Розвертався. Просто задом здав, і вона заглох. А знак водій бачив? Так, я розумію, а розвернутись можна? То ви розверталися, так, чи? Так, так. Було встановлено власника, зв'язалася з власником, власник повідомив, що не він заїжджав, що це заїжджала інша особа, а саме його водій. Після чого з нами зв'язався вже безпосередньо сам водій, сказав, що по цьому порушенню, що він просто там автомобіль залишив, оскільки автомобіль зламався. І він, коли розвертався, автомобіль зламався, заглох. Приїхав власник, відбуксирував автомобіль, але так як він заїхав в зону дії дорожнього знаку 3.1, рух заборонено, на даного водія була винесена постанова за частиною 1 статті 122, яка передбачає штраф у розмірі 255 гривень.
Отож, бачимо, що на той момент патрульним поліцейським треба було дочекатися водія і власника, і вже, власне, тоді виносити постанову і якимось чином чи карати, чи відпускати водія і власника за новими правилами. І давайте спроектуємо, що ви вже зможете приймати рішення про евакуацію. Що зроблять інспектори муніципальної поліції, інспектори з паркування, якщо трапиться такий випадок? Ну, з огляду на дану подію, на даний факт, мені здається, що містить вже ознаки порушення частини 3 статті 122, і дане паркування вже передбачає якраз евакуацію. Тобто це є штрафні санкції в розмірі 510 гривень та евакуація транспортного засобу. І нам не треба було нікого чекати, нікому телефонувати. Просто фотографуємо, ви приїжджаєте, є евакуатор, і, власне, залишаємо потім повідомлення для власника. Насправді, якщо автомобіль евакуйовується, повідомлення немає де залишати. І, відповідно, є передбачена законом інша процедура. Тобто інспектор з паркування повинен повідомити чергову частину поліції, національної поліції, для того, щоб не було підозр про те, що автомобіль викрадено. І відповідно через 102 вже власник має шукати свій автомобіль. Так, і відповідно на сайті Тернопільської міської ради буде створений окремий розділ, де будуть всі відомості про транспортний засіб, які, тобто фотофіксація правопорушення, фотофіксація місця розташування на майданчику для евакуації, і відповідні інші матеріали для того, щоб водій міг ознайомитися з діями, які вчинили інспектори з паркування. Тобто тепер, якщо немає автомобіля на тому місці, де залишив водій, треба в першу чергу дзвонити на 102, так, а вже потім бути на сполох, що автомобіль викрали. Або заходити на сайт міської ради. Ну, ще ж, це була програма «Тема дня». Нагадую, що ми говорили про інспекторів з паркування, які віднедавна будуть діяти в обласному центрі, які матимуть функції інспекторів з патрульної поліції щодо виявлення фактів незаконного паркування автомобілів. Ми говорили про нові штрафи і про те, що тепер будуть діяти евакуатори і інспектор з патрульної поліції, так як інспектор з паркування при міській раді зможе приймати рішення про те, чи евакуювати ваш автомобіль чи ні. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.